Де спіткає лихо і звідки на голову звалиться біда, не знає ніхто. Жінка просто йшла до аптеки разом із донькою. Аж раптом на неї з неба впав абсолютно голий чоловік. Шокуюча драма у Дніпрі. 60-річний самогубця вистрибнув із 8-го поверху та ледь не вбив пенсіонерку. Чоловік загинув миттєво, а от його випадкову жертву, якій після такого буквально дивом пощастило вижити, госпіталізували з тяжкими травмами. Хто ж він такий, цей безумець? Навіщо вистрибнув з вікна? Чи, може, бідолашного хтось штовхнув у лапи смерті? Від того, що розповідають його сусіди, волосся ворушиться на голові. Кадри не для слабкодухих. Чоловіку плохо, от йому допомагають. І там ще може повністю голий лежить. Від нестерпного болю стогне літня жінка. Над нею схилилася її донька, а поряд лежить абсолютно голий, мертвий чоловік. Таку дику картину під своїми вікнами бачать приголомшені мешканці багатоповерхівки. Мама, не двигайся. Пенсіонерка разом із дочкою саме прямувала до аптеки. У цю мить просто на голову старшій жінці впав самогубця. Чоловік вистрибнув з балкона 8-го поверху. Спочатку вдарився об піддашок аптеки, а вже звідти його відкинуло просто на тротуар, де йшли випадкові перехожі. Раїса, яка працює в магазині навпроти, бачила все жахіття на власні очі. Жінка боїться, що до скону віку ця моторошна картина стоятиме перед очима. Ну, звісно, страшно. Вона просто йшла з дочкою в аптеку. Дочка пішла швидше, а вона чуть залишилась. Ну, жінка пожила така. И он прямо упал на нее. Дочка очень кричала, переживала. Ну, очень было страшно. Травмовану жінку екстрено шпиталізували. Їй 66. Від шоку навіть не пам'ятає, що саме з нею сталося. Це диво, кажуть медики, але критичних для життя переломів пенсіонерка не дістала. Хвора продовжує обстежитися для вирішення дальнішого плану лікування. Стан хворої стабільний. Загрози для життя немає. А от той, хто її ледь не вбив, загинув миттєво. Юрію було 60 років. Сусіди кажуть, вже давно стояв на обліку у психіатра. Доки живе з батьками, загострень не помічали. Але півтора роки тому старенькі померли. Син лишився сам один і припинив лікування. Поки батьки були живі, поки все нормально. Подлечували його, то саме. А зараз батьки умерли. Брат в Києві, а він тут бідненький один. Був перший приступ, взагалі нормально. Все як-то обійшлося, а от другий приступ у нього був, звісно, тяжеловатий. А це я не знаю. Останнім часом стан Юрія різко погіршився. Неадекватну поведінку чоловіка помічали вже не тільки сусіди, і то не озброєним оком. Але ж закон не дозволяє госпіталізацію хворого без згоди. У нього з головою не все в порядку, його днем бачили. От він ходив там в ненадлежащому виді. І він і випав, роздітий весь догола. Стрибнув чоловік навмисно чи випав випадково, слідчі з'ясовують. А от як швидко, фізично та психологічно зможе відновитися пенсіонерка, яку самогубця ледь не забрав із собою на той світ, прогнозів поки що немає. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій, побачите все, аби вберегтися.